Студії «Нового дня» сьогодні завітали командир гармати сержант Костянтин Пішкур та навідник протитанкового артилерійського дивізіону старший матрос Владислав Костюкович. Вітаємо вас! Раді вітати вас у нашій студії і в першу чергу хотіли б запитати, з чого у вас розпочався ваш шлях до морської піхоти? У мене розпочався шлях з 2011 року, що на військову службу військової морські сили Збройних сил України Севастополь. Після анексії Криму вийшов на материкову Україну і продовжилась служба. Я в морській піхоті, підвищення фахової кваліфікації. Ну і поступенечки піднявся із номера обслуги навідника і потім став командиром гармати, гаубичним самоходом артилерійському дивізіоні на 2С1 «Гвоздіки». А з чого у вас розпочався ваш шлях? Пішов в службу в сентябрі 2013 року. Теж в город-герой Севастополь. От. Ізначально я почав службу із ракетчика до анексії Криму. Поки було все мирно, тихо. От. Після анексії Криму поки некоторое время ми були як чисто в основному пехота, в общем, не ракетчики, там не артиллеристы, ну, вообще, просто как бы выполняли обязанности военнослужащих, которые, ну, на блокпостах, которые находились туда ранее. Вот. После этого меня перевели в 2015 году в бригаду морской пехоты. Вот. Да, начал службу, как говорится, со снаряжающего, вот, тащил снаряды, вот, и вплоть до наводчика. Вот. Да, конечно, в морской пехоте первоначальная служба была непроста, вот. Ну, как говорится, каждый, кто хочет, тот пройдет. А ось, на вашу думку, в чем главные складности работы в морской пехоте? Ну, самое сложное изначально, как бы, ну, и как по мне, вот, для начала, чтобы быть морским пехотинцем, нужно как бы пройти клятву, то есть сдать черный берет, вот, изначально. А дальше там в зависимости, как пойдет по карьерному росту. Каждый, ну, опять же, бывает не каждому дано там быть морским пехотинцем, потому что там очень как бы подготовка, ну, поболее серьезнее. Вот. Ну, самое главное, это дисциплинованность, выхованность. Як ми вже зрозуміли, не кожен може стати морським піхотинцем, для цього необхідні особливі якості. На вашу думку, яким повинен бути морський піхотинець? Ну, відважним, сміливим, вірним своїм присязі. А ось щодо фізичної підготовки, яка необхідна, щоб вона була? Ну, доволі таки, щоб в доброму стані була. Тобто необхідно заздалегідь готуватися, проходити якусь попередню підготовку для того, щоб вступити до служби у такі війська. Так. Я думаю, нашим телеглядачам зараз цікаво дізнатися детальніше саме про вашу роботу з професійної точки зору. Командир гармати, що це означає, що входить у ваші обов'язки? Мої обов'язки входить то, що зайняти оборону в своєму пункті назначенні. Потім після того, як зайняли оборону, що робимо потім? Навестися в напрямку вогневої стрільби. А ось навідник протитанкового артилерійського дивізіону. Моя работа в основном заключается по наведению орудия прямой наводкой. То есть это, как бы, чтобы вам было понятнее, если через прицел видите там мишени там, или, ну, вражескую бронетехнику, и прямым выстрелом и попадаете. Это как бы прямая наводка в основном. Наводчик может выполнять не только прямую наводку и закрытые позиции. То есть это как бы вдаль стрелять. Вот. То есть ты не видишь противника, а тебе командир там дает наводку. Вот, в основном, и по координатам наводишься и стреляешь. Вот. То есть принцип такой наводки. Есть еще, наводчик может выполнять ночные стрельбы, то есть это специальные ночные артиллерийские прицелы. Вот. И то есть через ночным ведением прицела, то есть это уже как бы прямой наводкой тоже, опять же.
От, тоже ночью стреляют и нормально. Хлопці, ми з вами говорили про те, що служба в морській піхоті вимагає великої відповідальності, великої фізичної та моральної підготовки. А ось плюси служби у цих військах є, на вашу думку? Якісь переваги? Я считаю, что да, есть возможности. Вот, во-первых, я бы сказал, например, вот, если изначально военнослужащий морской пехоты, то есть он прошел все изначально, вплоть до сдачи черного берета, вот, потом, если командир видит на нем хорошего бойца, его могут поставить командиром орудия, там, ну, я так по артиллерии, в основном командиром морской пехоты, вот. И, то есть, и дается ему возможность, чтобы он обучал новослужащих, которые пришли тоже вот, служить в морской пехоте. Вот, и, в принципе, качество тоже морского пехотинца, вот, все оно идет вплоть до нового уровня. Костянтине, а в чому, на вашу думку, перевага вашої служби у морській піхоті? Ну, у мене перевага в тому, що вона дає мені фахову службу на підвищення кваліфікації моєї. Ну, звісно, і ще те, що для мене є честь служити і державі, і українському народу, бути потрібним у даній ситуації. Те, що відходить на Україні. Служба морського піхотинця – це гордість, честь. І ми бачимо, з якою гордістю ви відноситесь до ваших чорних беретів. Скажіть, будь ласка, з чим у вас ще асоціюється ваша служба? І який, можливо, символ є символом морського піхотинця? Я так розумію, символ морського піхотинця – це є чорний берет, от, який він носить тільки в тому, случае, если он прошел полосу препятствия. Вот. Если он прошел полосу препятствия, после этого он имеет право носить черный берет. То есть проходит клятву морского пехотинца. Вот. Окрім шляху і клятви морського піхотинця, я знаю, що 16 листопада ваші війська будуть святкувати професійне свято, 24-ту річницю від дня створення. І я думаю, нам цікаво, нашим телеглядачам, чи є якісь традиції святкування Дня морської піхоти? Так, звичайно, це попереднє проходження параду частині. Скоріше всього, що буде день відкритих дверей. Тобто цивільні люди зможуть завітати так. До вас і переглянути, як проходить ваша служба. Так. Я думаю, що зараз варто привітати усіх ваших побратимів і взагалі військовослужбовців із прийдешнім святом, побажати те, що ви бажаєте для них, і я пропоную звернутися до них зараз. В общем, я хочу пожелати ребятам, які прошли эти полосы препятствия, крепкого здоровья, духу боевого, вот, конечно, дальнейших успехов по службе, вот, и карьерного роста, как говорится. Слава морской пехоте! Костянтине, привітання від вас! Шановні товариші, офіцери, прапорщики, сержанти, матроси, поздравляю вас з нашим праздником наступаючим. Желаю вам міцного здоров'я військово-морського, підвищення по кар'єрі, підтримку ваших близьких та рідних. Слава морській піхоті! Наша творча група приєднується до привітань і в свою чергу вітаємо вас із прийдешнім святом, бажаємо вам фізичної наснаги і щоб дійсно був мир в нашій країні, для того, щоб усі мрії збувалися. До речі, хлопці, чи є у вас якась заповітна мрія, якою ви можете зараз поділитися з нашими телеглядачами? Ну, перша моя мечта по службі, звісно, це попрыгати з парашутом. От, да. Ну, як говориться, нету можливості, ну, нічого страшного. Я думаю, ми це можна догнати в дальнейшому. Вот. Вот так, в принципе, пока на данный момент такая у меня мечта по службе. А у вас? Пока еще не. Немає зовсім ніяких мрій? Ні. Ну тоді вам ми бажаємо, щоб ваша мрія здійснилася, а вам, Костянтине, ми бажаємо, щоб з'явилася все ж таки заповітна мрія, до якої ви б могли досягти, і дійсно, щоб ви розуміли, що ваша служба перейшла під знаком «плюс».